На Ютубі можна знайти безліч контенту по геополітиці. І не лише англомовного, а й українського. Такі відео популярні завдяки своїй наочності, адже усю складність міжнародних відносин вони показують на зрозумілих мапах, пов'язуючи в одне ціле історію, дипломатію, військову потугу та економіку. Але в основі всього, звісно, лежить географія. Адже геополітика виходить з того, що саме розміри країни, її положення та оточення, рельєф та природні ресурси визначають межі її політичних амбіцій та можливостей. Саме це дає змогу спланувати зовнішню стратегію країни, неначе гру в шахи. Це відео 4-й випуск нашої рубрики «Неполітичні книги», у якій ми розповідаємо про класичні та нові тексти, пов'язані з політикою. І сьогодні ми поговоримо про велику шахівницю Збігнєва Бжезінського, американського політолога та держпосадовця. Одну з найвідоміших робіт американської геостратегії, яка чудово підійде для першого знайомства з геополітикою. У цьому відео ми розповімо, яку стратегію, на думку Бжезінського, повинні мати США у Євразії для втілення безпеки та розвитку в усьому світі. Які країни та регіони є найважливішими? Спойлер, Україна є в цьому списку. А також чим можливий союз між Китаєм та США? Чи може Росія не бути імперією? Ми оцінимо прогнози Бжезінського, зрештою вони чіткіші у часі, ніж пророцтво Фукуями. І з'ясуємо, чи правда, що світ пішов найгіршим зі сценаріїв, які описані у «Великій шахівниці». Вперед, неполітичні! Почнемо з головного. Яка мета цієї книги? Збігнєв Бжезінський опублікував її у 1997 році, як таку собі інструкцію з виживання Сполучених Штатів у новому світі, який більшості американцям і європейцям здавався безпечним та надійним. Ми не дарма згадали на початку про Френсіса Фукуяму, який на початку 90-х описав концепцію ліберального кінця історії, про що ми розповідали у другому відео з нашої книжкової рубрики. Здавалося, що нарешті можна спокійно зітхнути. Радянський Союз розпався, холодна війна завершилася, а дедалі більше країн по всій планеті ставали мирними демократіями. А якісь війни та конфлікти лишилися на околицях світу і точно не зачеплять США – єдину наддержаву. Та для Збігнєва Бжезінського не все виглядало так добре. Так, Сполучені Штати опинилися в унікальному моменті історичної нагоди. Але цей момент не може тривати вічно. Рано чи пізно Америці доведеться зменшити свій вплив. Питання полягає у тому, який світ залишить після себе американська гегемонія. Хаос, у якому керують диктатури, чи порядок зі стабільних та розвинутих вільних країн. Тому остаточна мета американської політики повинна бути добродійною і далекосяжною. Сформувати дійсно дієву у співпраці глобальну спільноту, дотримуючись перспективних тенденцій і фундаментальних інтересів людства. І найбільшу роль у тому, чи настане таке майбутнє, відіграють події на Великій шахівниці – Євразії. Вона – це найбільший, найгустіше населений та найпотужніший економічно материк, на якому розташовані ключові геополітичні гравці. Інакше кажучи, вона є таким собі світовим островом. Цю назву Бжезінський узяв від свого головного натхненника – англійця Гелфорда Маккіндера, одного із засновників геополітики, який особливу увагу приділяв Євразії та Гартленду – центральній зоні Євразії, втіленню континентальної влади. Між іншим, Маккіндеру, на якого неодноразово покликається Бжезінський, належить відома формула. Хто править Східною Європою, той володіє Гартлендом. Хто править Гартлендом, той володіє Світовим островом. Хто править Світовим островом, той володіє світом. Дуже пафосно, але не без сенсу, враховуючи значення України у Великій шахівниці, про що поговоримо у відповідній частині відео. Жодна держава Євразії, на думку Бжезінського, не здатна стати справжнім гегемоном, принаймні найближчим часом.
Тому унікальне становище штатів у тому, що вони стали першою справді глобальною силою, розташованою поза світовим островом. Силою, яка об'єднує військову, економічну, технологічну та культурну владу. Враховуючи унікальну історичну ситуацію, настав час для Сполучених Штатів сформулювати і проводити цілісну, всеохопну і довготермінову геостратегію для всієї Євразії. Ця потреба постає із взаємодії двох фундаментальних реальностей. Америка тепер єдина надвлада, а Євразія – центральна арена земної кулі. Бжезінський несхвально ставиться до прямого військового втручання і каже, що треба робити ставку на правильну взаємодію з найважливішими країнами. Насамперед, це активні геостратегічні гравці, держави, що мають достатньо сил та амбіцій для щонайменше регіонального панування. До них належать Франція, Німеччина, Росія, Китай та Індія, а також меншою мірою Велика Британія, Японія та Індонезія. Із цими країнами США має планувати зважену політику, щоб направити їхні амбіції у правильному напрямі. Крім того, вирішальне значення мають так звані геополітичні осі. Країни, що можуть бути слабкими чи сильними, але які мають надзвичайно важливе розташування. До них належать Україна, Азербайджан, Південна Корея, Туреччина та Іран. Від того, чи збережуть вони свою цілісність та стабільність, залежить доля субрегіонів Євразії – Заходу, Сходу, Півдня та Середнього простору. Далі у відео ми поговоримо, які стратегії та ключові рішення Сполучені Штати мають у кожному з них. На заході Євразії розташована Європа, головний та природний союзник США, який має схожі цінності та традиції, розвинуту економіку та поки що залежить від штатів у вимірі безпеки. Європа виконує роль такого собі трампліну поширення демократії далі по материку. Але для того, щоб цей демократичний плацдарм був дієвим, Європа має бути єдиною та усвідомлювати свою місію. З чим вже у 90-ті були проблеми, адже об'єднана Європа досі лишається ідеалом, що поступово втрачає свою привабливість серед політиків та громадян. Зрештою, полишені на самих себе, європейці ризикують бути втягнутими у свої внутрішні суспільні проблеми. Тому завдання штатів – сприяти появі сильної об'єднаної Європи. Питання в тому, яка з країн регіону очолить побудову Союзу Європи. На цю роль, очевидно, не підходить Велика Британія, що традиційно скептично підходила до подібних ідей. А тепер, як ми бачимо з нашого часу, обрала Брекзит. Тож у Європі лишається лише дві достатньо потужні країни для такого завдання – Франція та Німеччина. Обидві прагнуть згуртувати Європу, але мають різні бачення цього. На думку Бжезінського, для Франції це означатиме повернення своєї величі. Зрештою, вона вже намагалася об'єднати навколо себе Європу за часів Бурбонів та Наполеона. Після Другої світової Франція не втратила своїх амбіцій, прикладом чого є Шарль де Голь, який із НАТО вийшов і забезпечив Францію ядерною зброєю. Франція не здатна самотужки стати наддержавою. Проте, очоливши сильну і незалежну Європу, вона наблизиться до такого статусу. Адже велич керованої Франції Європи стала б тоді й величчю Франції. До французької зони інтересів у Європі належить простір від Північної Африки до Польщі та Балкан. Натомість Німеччина, як пише Бжезінський, прагне спокути. Лише сприяючи розвитку об'єднаної Європи, вона може повернути свій статус і реабілітувати себе, не викликаючи роздратування з боку інших країн. Тому, на відміну від Франції, вона не ставить амбітних цілей, а також менше уваги звертає на розвиток власних збройних сил, цілком покладаючись на захист Сполучених Штатів. Завдяки цьому саме Німеччина є найбільш проамериканською країною Європи. До німецької сфери інтересів входять насамперед Центральна та Східна Європа, а також Франція. Німеччина є економічним серцем Європи, а Франція – політичним.
Без них обох не може бути об'єднаної Європи. Тому дуже добре, що їм вдалося спинити свою історичну ворожнечу і стати союзниками. Так чи інакше, якими мають бути дії Сполучених Штатів, якщо вони хочуть зберегти цей демократичний плацдарм, згідно з Бжезінським? По-перше, визнати об'єднану Європу глобальним партнером США і поступитися їй своїм впливом у частині Африки та Близького Сходу. По-друге, на деякий час стати в опозицію до Франції і більше підтримувати німецьке лідерство у Європі, але в майбутньому повернутися до французького бачення сильної політичної та військової Європи. І по-третє, брати активну участь у визначенні східної межі Європи, щоб гарантувати безпечний розвиток країн Балтії, Білорусі з Росією та інших країн. Адже Німеччина та Франція самі по собі надто слабкі, щоб мати справу з Росією. Ба більше, вони часто заграють з росіянами на противагу США. Бжезінський навіть стверджує, що Франція вважає себе найчутливішим співрозмовником Москви. Що ж, сказав, як у воду глянув. Відтак переходимо до американської стратегії стосовно Росії та країн навколо неї. 1991 рік. Південні кордони Росії в Середній Азії та на Кавказі досягли рівня першої половини 19 століття, а на Заході – часів Івана Грозного. Ось так після розпаду Радянського Союзу на середньому просторі Євразії утворилася так звана «чорна діра». Адже вперше за кілька століть величезні простори, які Гелфорд Макіндер називав Хартлендом, опинилися без сильної влади з одного центру. Головне питання, яке стоїть перед Сполученими Штатами у цьому просторі Євразії, це те, чи можлива демократична та проєвропейська Росія. І на думку Бжезінського, головною умовою цього є незалежність України. Без України Росія перестає бути Євразійською імперією. Росія без України все ще могла б претендувати на імперський статус, але тоді вона б стала переважно азіатською імперською державою. Саме тому Росія особливо болісно сприйняла втрату України, особливо враховуючи активну роль українців у розпаді СРСР. Крім того, втрата статусу імперії, принаймні у колишньому масштабі, спонукала до роздумів над російською ідентичністю. Інакше кажучи, чи приречена Росія бути імперською державою? Бжезінський стверджує, що єдиний шлях, вигідний для Росії у довгостроковій перспективі, це зближення з Європою та Америкою та перехід на справжні федеративні або й конфедеративні засади. Усі інші варіанти реставрації імперії, відновлення націоналізму або політичне зближення зі Сходом, зрештою, не приведуть ні до чого, крім поступового занепаду Росії. Адже збереження ілюзії стосовно грандіозних геостратегічних шляхів може лише затримати історичний вибір, який Росія повинна зробити для того, щоб остаточно видужати від своєї глибокої хвороби. Роком втраченої можливості вплинути на вектор політики Росії, на думку Бжезінського, став 93-й, після якого в адміністрації Єльцина почалися антиамериканські настрої. Стало ясно, що Росія занадто слабка, щоб бути рівноправним партнером США, але продовжувала бути надто сильною, щоб залишити свої амбіції. Так і почали збиратися численні образи російської еліти на Захід. Зазвичай цілком безпідставні. У цьому контексті навіть дружня західна політика сприймається деякими впливовими політиками російської спільноти як задум відмовити Росії в її законній претензії на глобальний статус. Бжезінський пише, що в 90-х Росія планувала підвищити свій статус за рахунок так званого ближнього зарубіжжя, насамперед України, яку російська еліта і далі хотіла реінтегрувати. І це, звісно, до Путіна. До речі, про еліту. На відміну від країн Центральної Європи, у Росії, як і в Україні та Білорусі, до влади прийшли не дисиденти, а ті ж таки комуністи. Враховуючи статус імперського центру, це виглядає так, якби постнацистівською Німеччиною керували колишні середнього рівня нацистівські гауляйтери, які б розкидалися демократичними гаслами, а мавзолей Гітлера все ще стояв би в центрі Берліну.
Якщо ж Україна хоче бути незалежною, вона має йти на захід і швидко. Десь між 2005 і 2010 роками Україна, особливо якщо тим часом вона зробить значний поступ у внутрішніх реформах і їй удасться ясніше визначитися в якості середньоєвропейської країни, повинна стати готовою до серйозних переговорів із ЄС і НАТО. Прикро усвідомлювати, що наша країна не скористалася такою можливістю. І довгі роки більшість населення виступали рішуче проти НАТО і за позаблоковий статус, і багатовекторність. Тим не менш, Україна не пішла і в Євразійський Союз, через що він втратив більшу частину сенсу свого існування. Більше про це ви можете подивитися у нашому відео про торгівельні війни із Росією. Отже, якою має бути стратегія Сполучених Штатів у цьому просторі? По-перше, підтримувати політичний плюралізм, тобто незалежність пострадянських республік насамперед України. По-друге, нагадувати Росії, що єдине нормальне майбутнє для неї – це Європа і демократія. От тільки для цього доведеться відмовитися від спроб відновити імперію у будь-якому вигляді. А США та Європа натомість мають демонструвати готовність співпраці з Росією. Озираючись, можна сказати, що Росія обрала інший варіант. Найгірший для стабільності Євразії, про який ми поговоримо наприкінці відео. А поки опустимось на південь, до Євразійських Балкан. Так само, як і Європейські Балкани, які недарма називали пороховою діжкою Європи, Євразійські Балкани є регіоном із багатьма народами, релігіями та культурами, який не має очевидного лідера, а натомість має дуже суперечливі кордони. Враховуючи багаті ресурси та геополітичну важливість, цей простір є зручним місцем для втручання сильніших сусідів. До Євразійських Балкан Збігнєв Бжезинський зараховує Центральну Азію разом із Афганістаном і Кавказькі республіки. Роль місцевих лідерів намагаються виконувати сусідні Туреччина та Іран, але вони самі вкрай політично нестабільні та мають чимало внутрішніх проблем. Якщо у них почнеться криза, це приведе до хаосу в усьому регіоні та зростанню впливу Росії. Сама Росія у вигляді СРСР зробила усе, щоб послабити Євразійські Балкани. Наприклад, проклала невдалі кордони між місцевими радянськими республіками, а тепер контролює більшість транспортних коридорів. Також свій інтерес має і Китай, адже це магістраль, що поєднує захід та схід материка. І, може, трохи несподівано, але цей простір важливий і для України. Адже сильні та незалежні місцеві держави – це джерело енергетичних ресурсів, а також протидія російському впливу. Найважливішою геополітичною віссю регіону Бжезінський вважає Азербайджан – корок до Центральної Азії, адже саме через нього проходить альтернативний шлях із регіону на захід, в обхід Росії. Також важливими є Казахстан, який блокує безпосередній доступ Росії до країн на півдні, та Узбекистан, який, на думку Бжезінського, має найбільший потенціал стати місцевим лідером і об'єднати регіон. Ці дві республіки він називає щитом та серцем Центральної Азії. Жоден із впливових сусідів регіону не має сил монополізувати свій вплив. Тим більше цього не здатні зробити далекі США. Тому американська геостратегія у Євразійських Балканах полягатиме в гарантуванні того, щоб жодна окрема держава не контролювала цей геополітичний простір, а глобальна спільнота мала до нього безперешкодний фінансовий і економічний доступ. Відповідно, штатам необхідно зосередитися на підтримці незалежності Азербайджану і Казахстану, а також сприяти європеїзації Туреччини, яка може стати прикладом успішної країни з ісламським населенням. За можливості бажано співпрацювати з Іраном та Китаєм, зокрема, щоб попередити загрозу радикальної ісламізації та монополії Росії. Інакше кажучи, підтримувати, якщо не баланс, то систему стримувань і противаг, навіть якщо жоден із місцевих гравців вам не надто подобається.
Головним питанням Сполучених Штатів на Далекому Сході є те, до якої ролі треба заохочувати Китай – найсильнішу країну регіону із великими амбіціями та великою кількістю конкурентів навколо. Навіть ті країни, з якими він зараз зближується, є скоріше його історичними противниками. А ще є Японія, яка до середини ХХ століття вела проти Китаю загарбницькі війни. Індія з територіальними суперечками та низка країн у Південно-Китайському морі, що стурбовані спробами КНР контролювати цей простір. А от союзники... Окрім залежної від нього КНДР, Китай має спільні інтереси з Пакистаном. Точніше, спільного конкурента – Індію. Також Китай співпрацює з Росією, але на думку Бжезінського це тимчасовий альянс, невигідний зрештою обидвом країнам. Через це природним союзником Китаю мають стати США, через відсутність територіальних суперечок та віддаленість. А як ви вважаєте, чим можливий такий союз? І чи варто взагалі говорити про природних союзників та ворогів у міжнародній політиці? Пишіть в коментарі. Утім, із гарними стосунками між США та КНР не складається. І через американську критику китайського політичного режиму, і через враження про те, що Америка стримує розвиток Великого Китаю. Проте головною завадою, звісно, є Тайвань. Питання актуальне до сьогодні. Бжезінський пропонує дотримуватися чинної американської стратегії щодо острова, визнавати єдність Китаю, проте виступати проти силового приєднання острова. Він чимало надій покладає на гонконгський сценарій, за умовою, що Китай надалі розвиватиметься економічно і ставатиме демократичнішим. Тайвань зможе приєднатися до КНР на умовах однієї держави, двох систем. Як бачимо, сьогодні поки що це малоймовірне, тим паче враховуючи результати президентських виборів на острові. Зрештою, Бжезінський пропонує шлях визнання локального лідерства Китаю. Адже втягування Китаю до ширшої міжнародної співпраці і забезпечення статусу, якого він прагне, можуть привести до притуплення гострих країв національних амбіцій Китаю. Він вважає, що на Заході переоцінюють економічний потенціал Китаю так само, як колись переоцінили Японію, що за прогнозами мала перегнати Штати за розвитком. Крім того, Китай може постраждати від внутрішніх конфліктів та нерівності, що лише зростає. Підсумуємо. Навіть до 2020 року і за найкращих умов мало ймовірно, що Китай зможе стати дійсно конкурентноздатним щодо ключових вимірів глобальної сили. Проте Китай надійно прямує шляхом до верховної регіональної влади у Східній Азії. Про геополітичне значення Японії та Південної Кореї у Бжезінського ми пропонуємо вам прочитати самим. А під кінець обговоримо розвиток подій, який велика шахівниця називає найгіршим для американських інтересів та розвитку Євразії. Контральянс із Ірану, Росії та Китаю, про чию можливість говорили вже у 90-х і не припиняють досі. Бжезінський пише, що такий союз може тимчасово виникнути, але навряд чи матиме далекоглядні наслідки з огляду на такі причини. Іран, Китай та Росію пов'язуватиме лише нелюбов до американського впливу, а не спільна ідеологія. Трійка країн, попри все, мають різні та часом суперечливі інтереси у різних регіонах Євразії. Зрештою, поява справжнього союзу Ірану, Росії та Китаю спонукатиме до об'єднання навколо штатів їхніх власних союзників, що не потрібно Китаю. Наскільки реалістичною виявилася оцінка Бжезінського? На наш погляд, достатньо. Так, Росія активно говорить про зміну міжнародної парадигми і близькі стосунки з Іраном, а також з Китаєм та іншими членами БРІКС. Крім того, і Китай, і Іран приховано допомагають Росії вести війну в Україні. Проте вони не стають повністю на її бік, продовжуючи переслідувати власні інтереси. Ні КНР, ні Ісламська Республіка поки не ризикують іти на відкриту конфронтацію з США та їхніми союзниками. Утім, можливо, саме така тактика уникнення прямої агресії і підриває стабільність у Євразії та світі. Пишіть ваші думки в коментарях. Так чи інакше, Сполучені Штати теж утримуються від надто радикальних заяв та планів щодо трійці.
Ми часто чуємо про страх завдати активної поразки Росії, а на конференції у Сан-Франциско знову побачили спробу налагодити взаєморозуміння з Китаєм. І це при повному неприйнятті політичних режимів у цих країнах. Минула чверть століття відтоді, як вийшла велика шахівниця. Багато оцінок та порад Бжезінського втратили свою актуальність просто через те, що стосувалося іншої доби. Натомість інколи, читаючи цю книгу, здається, що країни Євразії пішли найгіршим шляхом з усіх. Єдність Європи, до якої закликав автор, перебуває під загрозою. Зокрема, від націоналістичних екстремістів та догматичних ідеологів різного штибу, про яких попереджає Бжезінський. Китай не пішов шляхом повільної демократизації, а тому проблема Тайваню лишається не менш гострою, ніж 20 років тому. Росія та її керівництво обрали шлях повернення своєї регіональної гегемонії та централізації влади, відкинувши єдиний реальний геостратегічний вибір, через що безпека країн навколо неї залишається під загрозою. А здатність США підтримувати геополітичні осі та впливати на важливих стратегічних гравців обмежена. Саме міркуваннями про складність майбутнього і необхідність зважених кроків завершує свою книгу Бжезінський. Оскільки безпрецедентна сила Америки з часом неуникненно ослабне, пріоритетом мусить стати керування сходженням інших регіональних сил, так, щоб не загрожувати глобальній першості Америки. Одна із переваг великої шахівниці в тому, що вона не дозволяє зануритися в ілюзію про те, що все неодмінно буде добре, навіть якщо часом складно. Навпаки, вона нагадує, що можливість глобальної анархії неминуча і реальна. Тому об'єднана Європа не постане сама собою без активної участі самих європейців. Китай не зможе вирішити ключові суперечності, якщо посилюватиме свій авторитаризм. І нарешті, Росія не зможе жити як інші країни, якщо не забуде про імперські амбіції і не змінить себе зсередини. Що ж до України, то ми лишаємося ключовою геополітичною віссю, від долі якої залежить доля простору від Східної Європи і аж до Центральної Азії. Про це варто пам'ятати і нам самим, і нашим союзникам. Адже росіяни точно про це пам'ятають. До зустрічі, неаполітичні!